Ми зібрались для того, щоб обговорити ідею створення муніципальної варти або муніципальної поліції в Києві і в Україні, зокрема. Ну, не секрет, ви знаєте, що сьогодні в Києві відбудеться презентація муніципальної поліції. Вона планується називатися муніципальна варта. Планується створюватися як комунальне підприємство, але про це більш детально скаже депутат Київської міської ради Олег Костюшко. Всі, мабуть, чули, що такі загони вже існують в багатьох розвинутих країнах Європи, і в Польщі, в Іспанії, в Німеччині, во Франції, Швейцарії, в США навіть. І вони працюють як органи запобігання порушень, як превентивна поліція. Тобто існує певний поділ повноважень між кримінальною поліцією і муніципальною поліцією. Остання сфокусована більше на профілактиці правопорушень та боротьби з адміністративними правопорушеннями. В Україні також в кількох містах вже існує така поліція. Найперше вона була створена взагалі в місті Львів 15 років тому постановою міської ради. І вже в кількох містах, таких як Вінниця, Кременчук, Одеса, Чернігов, Дружківка, Дніпрі, Ірпіні та декількох містах України вже існує подібні загони. В Україні кілька разів вже підіймали це питання, і навіть в 2015 році був поданий законопроєкт, який пройшов лише перше читання і залишається перебувати в підвішеному стані. І тому на сьогодні діяльність подібних загонів регулюється виключно чинним законом про місцеве самоврядування. Згідно них, місцеві органи самоврядування можуть створювати правоохоронні формування, які існують за рахунок коштів місцевого самоврядування. Зважаючи на те, що така діяльність ліцензується Міністерством внутрішніх справ, виникають певні проблеми з формуванням і існуванням, функціонуванням таких структур. Сьогодні ми на круглому столі плануємо обговорити питання, чи потрібна взагалі місту муніципальна варта, що буде, коли, чи буде її створення успішним, зважаючи на те, що немає чіткого законодавчого обґрунтування існування подібних загонів. І чи дійсно зможе вона зняти певний важіль з кримінальної міліції, щоб кримінальна міліція могла займатися виключно розкриттям кримінальних злочинів, а муніципальна поліція або варта могла б займатися виключно питаннями охорони громадського порядку. Хочемо підняти питання можливості фінансування з міського бюджету, чи вистачить коштів міського бюджету на утримання. І, відповідно, чи потрібні глобальні зміни в українському законодавстві для того, щоб цю систему запустити по всій Україні. І для того, щоб розпочати дискусію, я хотів би передати слово керівнику Київської міської партії «Відродження» Володимиру Філіпову, за ініціативою якого сьогодні відбувається сьогоднішній круглий стіл. Доброго дня всім. Ну, перш за все, хочу сказати про те, що взагалі підняття цієї теми спонукало нас, по-перше, це дуже часті звернення громадян і те, що показує на сьогоднішній день соціологічні дослідження про те, що питання безпеки входить, ну, скажімо, одне з основних питань, яке турбує на сьогодні мешканців міста Києва і не тільки міста Києва, взагалі в Україні. Тому що, на жаль, останніми роками криміногенна ситуація з дрібними злочинами значно погіршилася, їх дуже багато. Крім того, виросла кількість тяжких злочинів, на яких зосереджена, перш за все, увага поліції, які сьогодні ведуть розслідування і, як ми бачимо, на жаль, не завжди встигають реагувати і відпрацьовувати. Крім того, сьогодні Україна стрімко рухається до Європи, а якщо ми, навіть буваючи в Європі і бачачи на вулицях представників поліції, то, в принципі, за великим рахунком в усіх європейських столицях, в усіх містах великих європейських, тих, кого ми бачимо на вулиці, це якраз є представники муніципальної поліції, які державою наділені відповідними функціями, до яких входить в різних містах різний, звичайно, перелік повноважень, але загалом
вони, ну, спільні ці повноваження, вони приблизно однакові в багатьох європейських столицях. І основна їхня функція – це безпека громадян, безпека життя, здоров'я людей, які проживають в місті, та людей, які приїжджають в місто як туристи і так далі. Ну, крім того, вони виконують дуже багато функцій, які насправді належать муніципалітетам. І ну, ці функції виконують якраз муніципальна поліція. Це стосується і контролю проїзду в транспорті, і контролю за паркувальними зборами. Те, що в Києві неодноразово намагались встановити паркомати, і виникало питання, хто буде контролювати тих, хто сплачує чи не сплачує, хто буде виписувати штрафи і так далі, тому подібне, хто буде контролювати сумлінність громадян в сплаті паркувальних зборів і так далі. Крім того, вони контролюють виконання рішень місцевих муніципалітетів. Це те, що, про що гостро стоїть питання сьогодні і в Києві, і взагалі, тому що ми бачимо багато прикладів, коли ремонтуються сквери, парки, створюються зелені зони, а потім ну, працівники комунальних підприємств не в змозі там, робити постійні зауваження чи змушені вступати там, в якісь конфлікти з недобропорядними громадянами, які все це знищують, паркують там свої автомобілі на зелених зонах, розводять багаття в центрі міста, там влаштовують бурні гуляння, не прибирають за собою сміття і так далі. От всі ці питання в цивілізованому світі, в європейських містах якраз контролюють представники муніципальної поліції, які безпосередньо контролюють і слідкують за виконанням рішень місцевих муніципалітетів, або в нашому випадку це місцевих міських рад, там, обласних рад, районних рад, які приймають на місцевому рівні відповідні рішення. І, відповідно, громадяни мають можливість контролювати їх роботу, оскільки вони отримують заробітну плату, вони отримують кошти якраз з місцевих бюджетів, і це цілком сьогодні актуально може бути для України і для українських міст, оскільки ми знаємо, йде процес децентралізації, тобто передачі повноважень на місця, передачі повноважень місцевим громадам, якраз тим людям, яких обирають на місцях, і вони тоді в такому випадку, безумовно, зможуть більш якісно виконувати, ну, контролювати виконання своїх рішень там щодо, наприклад, якщо брати Київ, то щодо там, наприклад, заборони торгівлі алкоголем в кіосках там, чи заборони торгівлі алкоголем в нічний час, на що не вистачає на такі речі ні часу, ні сил у національної поліції. Ну і це можна зрозуміти, оскільки вони зараз займаються основним питаннями вже розслідування по факту, а от превентивних таких мір немає. Ми не бачимо, на жаль, сьогодні патрулювання житлових кварталів, в дворах ми не бачимо поліцейських, на дитячих майданчиках, на майданчиках там відпочинку, в скверах, в парках, які б контролювали громадський порядок. І таким чином громадяни, ну, мешканці міста Києва, кияни могли б відчувати себе в безпеці поруч зі своїм будинком і своєму будинку, от, і в тих місцях, де вони відпочивають разом зі своїми сім'ями, з дітьми. Ну, і так далі. Тому що якраз дуже багато правопорушень, таких дрібних крадіжок чи хуліганських дій, вони якраз зустрічаються в мікрорайонах, в районах, де проживають кияни. Тобто, де, якщо десь в центрі міста ще більш-менш патрулі поліцейські частіше, і там пішохідні патрулі ми зустрічаємо, то в житлових мікрорайонах, на жаль, ситуація значно гірша і, ну, безпекова ситуація там значно гірше. Тому, на моє глибоке переконання, такий орган повинен існувати. Але, безумовно, він повинен існувати як відповідний компетентний орган, який наділений відповідними функціями з боку держави. Тому що на сьогоднішній день законодавство України не дозволяє місцевим громадам, не дозволяє місцевим радам створювати відповідні там, чи комунальні заклади, чи відповідні органи з відповідними функціями, з відповідними можливостями, з тим, щоб вони могли затримувати правопорушників, передавати їх в руки національної поліції, потім для подальшого розслідування і так далі. Вони не повинні нести функцію там розслідування чи боротьби вже з злочинцями. Вони повинні нести більш превентивну таку функцію і запобігати
скоєнню таких от дрібних злочинів, в першу чергу правопорушень, хуліганських дій з боку окремих там громадян чи певної такого певного такого прошарку суспільства, який, на жаль, в своєму житті не керується українськими законами, українським законодавством і не ведуть себе не зовсім коректно на вулицях міста і так далі. Тому, безумовно, ми будемо звертатися з такими ініціативами все ж таки до Верховної Ради для того, щоб був прийнятий відповідний закон, який надасть можливість місцевим органам влади створювати такі підрозділи, створювати такі органи. Безумовно, має відбутися якийсь певний перерозподіл коштів з державним бюджетом до місцевих бюджетів на утримання цих підрозділів, на їх успішне функціонування. Я вже говорив, що в багатьох країнах Європи вони існують, і вони не є озброєними формуваннями, вони не займаються охороною правопорядку там футбольних матчів чи якихось величезних масових заходів, чи якихось політичних акцій, які відбуваються в містах. Для цього всього є центральні органи поліції, які якраз займаються такими речами. А от безпекою громадян, спокійним життям громадян в мікрорайонах якраз займаються муніципальні поліції. Ну, наприклад, якщо брати навіть Сполучені Штати, в Нью-Йорку, свого часу, коли Джуліані став мером Нью-Йорка, він створив якраз таку поліцію, тоді оголосив боротьбу з таким хуліганським діям, там як бійки масові, які тоді на той час в Нью-Йорку були, там биття вікон і дрібні крадіжки, проїзд в метро безоплатний з деяких громадян. І ця ідея сприймалася достатньо скептично і суспільством, і засобами масової інформації його там критикували про те, що він даремно тратить кошти і цього не зможе зробити. Але буквально за 2 роки роботи цього підрозділу кількість таких правопорушень, яка фіксувалася там на рівні 2200 правопорушень в рік, за 2 роки ця кількість зменшила до менше ніж 1000 правопорушень, тобто більш ніж в 2 рази ситуація була виправлена і знівельована, тобто і вона далі продовжує виправлятися, і безпечніше себе відчувають і громадяни, і туристи, які прибувають в місто. Точно так же в Європі, там, де функція контролю проїзду в транспорті віддана муніципальній поліції, відповідно, менше конфліктних ситуацій, менше ситуацій і більше, скажімо так, надходжень до місцевих бюджетів, якраз там за сплату штрафів і так далі, тому подібне, тому що, ну, одна справа, коли там зайці розмовляють з контролером, в якого також не так багато і повноважень, і вони там, інша справа, коли вони розмовляють з поліцейським, тобто з людиною в формі, з людиною, яка наділена відповідним повноваженням. От. І, безумовно, хотілося б, щоб такі повноваження були в муніципальних поліцій наших міст, зокрема в Києві. І сподіваюся, тоді, безумовно, і ситуація криміногенна, і кількість правопорушень, особливо дрібних правопорушень, буде значно зменшена і скоротиться. І, скажімо так, кияни себе будуть почувати безпечніше. Дякую, пане Володимир. І я хотів передати слово депутату Київської міської ради Олегу Костюшко, щоб почути про те, що як планується створити муніципальну варту, хто і як з ними будуть працювати, на якій законодавчій нормативній базі створена. Ну і тобто все те, що цікаво для київської спільноти. Якщо кілька слів сказати про те, що відбувається сьогодні, прямо то сьогодні о 1-й годині дня мер міста вручить перше посвідчення, скажімо так, людям, які будуть працювати або здійснювати свою громадські прояви, тому що на сьогоднішній день це громадське об'єднання «Муніципальна варта». То не є, насправді, як ви сказали, комунальне підприємство, то є просто громадське об'єднання «Муніципальна варта», щось на кшталт дружинників, які були в свої, ну, в часи в радянські, коли можливо було, ну, скажімо так, приєднатися до наряду міліції і здійснювати певну функцію по охороні правопорядку, і за це там давали певні відгули або ще якісь там привілеї були і таке інше.
було дуже престижно, до речі, бути, скажімо так, людиною, яка забезпечує або причетна до охорони правопорядку. На сьогоднішній день в Києві, зокрема, і в принципі в Україні, скажімо так, довіра до людей, які носять форму, досить сумнівна. До речі, потрібно навести порядок із тим питанням, хто може або має право по закону носити форму. Тому що зараз, на превеликий жаль чи щастя, будь-хто може купити в магазині будь-які предмети, одягати, і довіри до таких людей досить мало. Якщо говорити про, скажімо так, необхідність створення саме, скажімо так, правильно організованої, фінансованої муніципальної поліції, безумовно, це нагайна необхідна річ для будь-якого міста в Україні на сьогоднішній день. Але треба розуміти декілька речей. Те, що постворювали в більшості названих вами міст, це на сьогоднішній день просто комунальні підприємства з охоронними функціями. Не більше і не менше. Тому що є багато велика кількість невизначених питань, починаючи з того, чи може, чи не може таке комунальне підприємство використовувати на своїх шевронах або на формах таку позначку, як поліція. Чи має на це право, чи не має права. І багато-багато інших речей. Наприклад, в Києві ми могли би сьогодні перерозподілити між комунальними підприємствами частину функцій там забрати з благоустрою, з інших підприємств, там озеленення і багато-багато інших, а в тому числі і кошти, які на це витрачаються, і створити відповідний, скажімо так, називаємо його або комунальне підприємство, або підрозділ. Але якщо цих людей на сьогоднішній день, набрати на роботу, і вони будуть виконувати функції, то які саме функції вони будуть виконувати? Про що йде мова? Чи вони зможуть затримувати? Сьогодні закон не дозволяє. Чи вони зможуть виписувати штрафи? Ні. Чи вони зможуть на сьогодні, скажімо так, запобігати правопорушенням, втручаючись в ті чи інші ситуації, використовуючи там або зброю, або якісь відповідні там засоби впливу, наручники, або дубинки, або ще якісь. Ні. Сьогодні закон таких речей не дозволяє, які би могли, скажімо так, цим людям втручатися, давав право втручатися при тих чи інших ситуаціях. Тому потрібно починати з наступного. З того, що наші мери міст на сьогоднішній день по діючому законодавству обираються мінімум на 5 років. Я знаю мерів, де переобраний на 5, і на 10, і на 15 років, які переобираються. І от у мене логічне запитання. Скажіть, будь ласка, хто ж все ж таки несе відповідальність за безпеку в певному місці? Чи то мер, який обраний на 5 років, чи, вибачте, будь ласка, центральний орган виконавчої влади, там прем'єр-міністр чи міністр, який там, у нас практика така, що обираються на там півтора максимум там років і потім змінюються. Все ж таки, на кому лежить відповідна відповідальність політична і організаційна за ті злочини, які відбуваються на наших вулицях? Звісно ж, громадяни, які глибоко не розуміються на цій темі, вони інтуїтивно вважають, що то є функція мера – забезпечити безпеку. Але сьогодні це робиться, на таких приятельських засадах, тому що мер може запросити на нараду, надавати відповідних вказівок, але немає засобу впливу на те, як ті вказівки будуть виконуватись. І немає сьогодні фінансів, які би він міг направити на ті чи інші речі. На сьогоднішній день мер не може скласти відповідне подання про там призначення або звільнення з посади тих чи інших керівників. Тому на сьогодні відповідний крок має зробити в тому числі і громадське суспільство, яке має зрозуміти, що люди в формі, то є люди в формі, і до них потрібно відноситись з відповідним, скажімо так, ставленням. Люди, які одягають форму, вони мають бути відповідного рівня, ставлення до людей не має бути, такого якогось упередженого відношення, ставлення до людей, до закону і таке інше. Має зрозуміти певна частина депутатів, які обрані в ті чи інші органи, що створюючи ті чи інші підрозділи, ми маємо
вибудувати комунікацію і роботу між працівниками цих підприємств або відповідних загонів так, щоб це коштувало мінімум і ефективності було максимум з того, так? І мають бути якісь певні критерії ефективності. Тобто це не можуть бути плани доведення, що треба хапати всіх на вулиці і складати адміністративні протоколи за там 5 чи 10 недопалків в день, ну, приводити. Це мають бути певні критерії охорони правопорядку, і їх потрібно відбудувати в відповідний спосіб, цивілізований, європейський на сьогоднішній день. І, звісно ж, найголовніше, що потрібно сьогодні зробити, це зблизити позиції, скажімо так, місцевих органів самоврядування і центральної влади, щоб центральна влада поділилася і повноваженнями, і коштами на виконання цих чи інших функцій. Тому що без коштів сьогодні, ну, скажімо так, забезпечити той чи інший правопорядок неможливо нігде, да? Тому що, ну, машини потрібно заправляти, навіть якщо то будуть коні, то їх треба ж так само годувати, або велосипеди, їх треба купувати, на яких будуть пересуватися ці люди. Тому я наголошую на тому, що мають центральні органи державної влади ділитися і повноваженнями, і мають ділитися відповідними коштами на утримання тих чи інших підрозділів. І саме ось цих чотири відповідних, скажімо так, чотири групи людей мають зробити цю наші міста безпечнішими. Між собою, виробивши відповідну комунікацію і з'ясувавши ті чи інші можливості на теперішній час. Я розумію, що прямо сьогодні створити такі підрозділи, які підпорядкувалися напрямому меру або напрямому губернатору, і були б озброєні до зубів і багато чого іншого, ну, це є певна небезпека сьогодні, і всі це розуміють. Але на той самий час, відповідно, треба розуміти, що ми маємо обирати владу людей, які вже пережили, скажімо так, ці прояви бандформувань, тому що і думаю, що вже Україна ніколи не повернеться до того, щоб, скажімо так, у владі опинялися ті люди, які дозволяють собі використовувати владу проти людей, або людей у формі проти людей, і чинити супротив для того, щоб блокувати якісь громадські прояви, законні, відповідно, громадські прояви. Така думка на сьогоднішній день. Дякую, пане Олеже. Скажіть, якщо так підсумувати те, що ви сказали, тобто ви вважаєте, що потрібно все ж таки звертатись до парламенту, до законодавця з проханням врегулювати на рівні закону питання функціонування муніципальних підрозділів, там, варти, поліції, да, визначити критерії ефективності, джерела фінансування і так далі? Ну, це має бути кроки назустріч. Відповідні на сьогоднішній день в містах мають бути напрацьовані відповідні ефективні моделі працювання, праці цих відповідних працівників. І потім вже дивлячись того, яких саме повноважень не вистачає, ну, наприклад, там, використовувати поліція позначку, а потім складати адміністративний протокол, потім носити там частково там холодну чи іншу зброю, потім можливість затримувати або там на якусь частину часу утримувати людину на місці, поки приїде там відповідний підрозділ поліції. Тобто дивитися на ці повноваження і частково їх перебираючи так само з частиною коштів. Але сьогодні і влада на містах має так само подивитися по своїх функціях в своїх комунальних підприємств і так само по своїх, ну, скажімо так, по скрізти по сусіках, так, подивитися ті фінансові можливості, які сьогодні, можливо, вже використовуються не за призначенням, там, благоустрій, багато інших питань, і частину передати на ці так звані комунальні підприємства з охоронюваними функціями. Яким чином громадське об'єднання сьогодні стимулювати, щоб вони брали участь у охороні громадського порядку, це теж, ну, скажімо так, дуже серйозний виклик, і відповідь на це, я думаю, дадуть певним чином через там місяць, 5 місяців буде вже зрозуміло, чого очікують від нас ті люди, які, ну, фактично задарма сьогодні йдуть на вулицю для того, щоб, ну, скажімо так, виконувати охоронну функцію від імені міста, не від імені держави, а від імені міста і від імені громадян. Чого саме вони від нас очікують, чого їм не вистачає, можливо, там компенсація
робочого дня, можливо, там додаткова якась відпустка, яка має бути встановлена на законодавчому рівні, і такі інші питання. Тому я думаю, що якщо рухатись в цьому напрямку, відповідні кроки робити, то і, скажімо так, час покаже, які саме повноваження і які саме гроші потрібно виділяти або громадським об'єднанням, або комунальним підприємствам з охоронними функціями. Дякую. Ну, і для того, щоб продовжити нашу дискусію, хочу надати слово нашому експерту, політологу Андрію Золотарьову. Можливо, щоб трошки розказати нам, як існують в інших містах, в інших країнах подібні підрозділи, і що потрібно для того, щоб в Україні така система запрацювала. Ну, во-первых, проблема общественной безопасности последние три года, она входит стабильно в пятерку наиболее важных проблем, независимо. Днепропетровск, Харьков, Киев, Львов. Проблема для граждан является сверхактуальной. И более того, ее значимость, острота имеет, набирает все больше... становится все острее. Что касается проблемы, безусловно, создавать муниципальные структуры муниципальной полиции надо. Вопрос заключается в том, где тот работающий образец, который мы можем взять за основу. Мы очень часто смотрим на Европу как на образец, но существуют разные примеры. В Бельгии, допустим, во Франции жандармерия, к примеру, выполняет полицейские функции в сельской местности. А городская, национальная полиция обеспечивает общественный порядок в городах. В Италии существует как муниципальная, так и провинциальная полиция. То есть какого-то единого шаблона, единой модели нет. Но что интересует, прежде всего, разбирались с вопросом полицейской реформы. И сегодня мы наблюдаем, социология фиксирует, начинается падение доверия к полицейским. Мы видели более 50%. Был потрясающий взлет доверия к нашей новой полиции. Но, увы, как это очень часто бывает, когда внешне взяло верх над, скажем, более глубокими сущностными вещами. Ведь полицейская реформа, по сути, она должна была решать куда более серьезные вопросы, нежели посадить ребят, которых за три месяца на скорую руку обучили, которые оказались во многих ситуациях элементарно, профессионально неподготовленными, одели в хорошую американскую форму, но это не полицейская реформа. И во всем этом граждан что волнует? Насколько их личная жизнь, личное имущество будет защищено и находиться в безопасности? Здесь приводился абсолютно справедливый пример с деятельностью Майка Блумберга. Я думаю, что если бы какой-то из наших мэров попытался повторить такое, его, наверное, общественность бы порвала. Представляете, вот знаменитая вагоны Нью-Йоркской подземки, Блумберг по несколько десятков раз перекрашивал вагоны, пока поборол вот этот вирус граффити. В наших условиях был бы обвинен в бесполезной растрате средств. Его, кстати, в этом и обвиняли журналисты неоднократно. То есть очень тяжело. И за первую каденцию удалось только на 20% снизить уровень преступности. То есть ни по волшебному мгновению палочки ничего не произошло. Так и у нас. Многие восприняли полицейскую реформу как такую волшебную пилюлю, которая все решит. Увы, в полиции за последние годы колоссально просело поле. То есть, понимаете, для того, чтобы подготовить квалифицированного опера, надо 70 лет. Сегодня в основном работают люди, которые по 2-3 года имеют стаж. На среднего следователя приходится до 400 дел. Ну, стоит ли удивляться, что большинство, особенно уличная преступность, оно не находит адекватного ответа. И здесь, если не будет действительно реальной полицейской реформы, когда, если мы говорим о децентрализации, то, я думаю, справедливо будет наделить местные громады, местные власти и соответствующими полномочиями. И в том числе дать финансовую базу под обеспечение правоохранительной деятельности.
ответственности. А теперь самое, скажем так, проблемный момент. Почему и в Верховной Раде 7-го созыва поднимался вопрос о создании муниципальной полиции, муниципальной полиции, 4276А законопроект. И в 2015 году, вот исполняется ровно 2 года, как премьер Гройсман еще тогда пообещал, что будет принят Верховной Радой, и местные громады наконец получат реальный инструмент наведения порядку в местах, селищах, щоб не смітили, не спалювали листя, паркували автомобілі там, де можна, і багато інших питань. Законопроект 2890 так і заблудився в трьох соснах Верховної Ради. Почему? Здесь є ряд причин. К сожалению, здесь нет представителя МВД, хотелось бы подискутировать, но явно прослеживается вот такая ревность на МВД к появлению какой бы то ни было конкуренции в правоохранительной деятельности. А, скажем, лоббирование интересов МВД в Верховной Раде, увы, оно осуществляется куда, на куда более высоком и мощном уровне, нежели лоббирование интересов местных громад. Вот как раз то, что местные громады не имеют такого достаточно мощного лобби в Верховной Раде в вопросах создания муниципальной полиции, и объясняется тем, что прошло 2 года, да, возы ныне там. И причем, самое парадоксальное, что и Гройсман в Виннице пытался все-таки создать такие структуры, но вопрос совершенно справедливо упирался в то, что отсутствие компетенции у этих структур, возможности проверять документы, выписывать штрафы за нарушения, задерживать нарушителей. Проявились и другие слабые места. Прецедент Дружковки, когда главой муниципальной полиции стал человек, который с откровенно сепаратистскими взглядами. Или Днепропетровск – это отдельная тема, где общественность справедливо обвиняет и в кадровой политике, и в том, что это фактически превратились в претарианцев мэра. Это как раз ключевые проблемные моменты, которые всплывают на поверхность, потому что нет соответствующей законодательной базы. Но для того, чтобы она появилась, мне кажется, вот надо провести очень большую и серьезную работу как раз с Министерством внутренних дел, поскольку поле победил то в Нью-Йорке преступность Блумберг, не ФБР, не ДА, не агентство по контролю за оборотом оружия. В Соединенных Штатах весьма сложная и достаточно запутанная система правоохранительных структур. Но тем не менее, как раз львиную долю нагрузки в борьбе с тем, чтобы победить преступность в Нью-Йорке, вынесли как раз муниципальные полицейские. 40 тысяч нью-йоркских полицейских – это первое место в мире, второе у Токио по количеству. Именно городские власти Нью-Йорка обеспечили победу над преступностью. Это надо понимать. И вот как раз пока не будет консенсуса Верховной Рады, МВД и представителей местных властей, мне кажется, мы будем путаться вот среди трех сосен. Можно я чуть-чуть вас дополню? Знаете, вот, коллеги, самое важное на самом деле, если говорить уже, чтобы вот доверие к человеку в форме. Ведь на сегодня у нас, к сожалению, существует такая ситуация, когда смотришь на полицейского в другой стране, и он вызывает у тебя чувство безопасности. То есть к нему хочется подойти, спросить дорогу, там, спросить какие-то свои проблемы или сообщить о правонарушении. У нас пока еще все еще. Наши с вами там милицейские или полицейские вызывают чувство безопасности. Да, то есть, чувство опасности. То есть ты, подходя к этим людям, непонятно с чем столкнешься, чем это закончится, в общем-то. Да? И вот это... Где бы они ни работали, в муниципальной полиции или там в центральных МВС, вот это самый главный критерий – вернуть доверие. То, что есть определенный механизм отбора людей в те или иные органы, в которые попадают только те люди, которые гражданам своей страны оказывают помощь и содействие, и их защищают. Это самое важное и самое центральное. А потом уже дальше действовать и какие-либо вещи, дополнять. І ще важливо говорити о том, що перейду на український, потрібно говорити про те, що держава має бути монополістом. У
в засобах примусу і здійснені засобах примусу до будь-кого, до будь-якого громадянина, який створив або скоїв правопорушення. Але на сьогодні треба розуміти, що і муніципальна поліція, і органи Міністерства внутрішніх справ – це так само одні ті самі люди, які так само від імені держави здійснюють ці функції. Тому що не може бути, що муніципальний поліцейський від імені держави захищає киянина, а МВС так само від імені держави має захищати киянина. Він не від мера тут виконує цю функцію, від імені держави. І тому має бути певне розуміння, і цю дистанцію ми маємо скоростити про те, що у держави має бути монополія, тому будь порядні люди вибрані, обрані або призначені в цю поліцію. І, до речі, в запитання керівника муніципальної поліції, якщо ми створимо нормальну реформу, його мають обирати на виборах, так само, як і мера, чи його мають призначати? І якщо призначати, то хто? Давайте, можливо, цю тему так само проговоримо, якщо буде можливість. Да. Ось такі речі хотів би доповнити. Я теж хочу доповнити два слова. Тобто, я, наприклад, вважаю, є приклади, коли обирають там префекта чи керівника поліції, є приклад, коли його призначають. Але на сьогоднішній день у нас єдиними людьми, яких обирають на місцевому рівні, це є депутати місцевої ради і мер міста. І, безумовно, люди, коли обирають, вони покладають на них надії, пов'язані не тільки там з асфальтуванням доріг, а й надії на безпечне життя. Тому не суть важливо, чи він буде обирати, чи він буде призначатись мером, але це буде чи місцевою радою, наприклад, чи не мером особисто, а місцевою радою, більш такий колегіальний орган, який може призначати. Але це дасть можливість місцевим органам самоврядування, яким висловлюють довіру якраз безпосередньо громадяни, і здійснювати цю функцію, тому що на сьогоднішній день вони просто позбавлені цієї функції. При цьому бажанні депутати Київради можуть писати письма в нікуди. І не зобов'язаний депутату Київради, жодний центральний орган влади навіть обов'язково відповісти. Якщо відповідає, то це, як правило, стандартні відписки, які говорять про те, що почули, розберемося, дізнаємося і постараємось вирішити це питання. Але ніякої реакції на те, що вони не почули, не розібралися, нічого не вирішили, відповідно, ніякого впливу місцеві органи самоврядування на ці органи не мають. А вони повинні мати, тому що якщо місцева рада призначає, вона може так само звільнити цього керівника, якщо він не справляється з виконанням своїх функцій. І тоді система, мені здається, буде працювати. І відповідно, розмежування повноважень між центральними органами і місцевими на законодавчому рівні і дасть можливість уникати якихось нездорової конкуренції і якихось конфліктних ситуацій між ними. Дякую. Хочу нагадати, що, до речі, в Сполучених Штатах там шерифів обирають, да, і це також може бути формою реформи або з нововведенням щодо муніципальної поліції. У нас ще в гостях три наших гостя. Дві з них – це чарівні дівчини, це депутати з Харківської області, Анастасія Кобець, депутат Харківської обласної ради, і Олена Гундіна, депутат Харківської міської ради, а також Кирил Мовчан, наш політолог. Хотів би надати зараз їм слово. Пані Анастасія, прошу, ваша думка щодо можливості створення в Україні подібних формувань, і, зокрема, в Харкові, і в Харківській області, як ви бачите. Здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые журналісти. Я депутат Харьковского областного совета и, наверное, в начале нашей дискуссии скажу, что могу выражать только свою собственную позицию, потому что ни в компетенции органов местного самоуправления, ни в полномочия депутата рассуждать или создавать какие-либо новые такие структуры не входит. Поэтому, ежели и будет таково решение исходить от Верховной Рады Украины, то мы непосредственно на местах эти все моменты будем исполнять. Я слышала эту тему в обществе, она обсуждалась не раз, что есть муниципальна варта. Зараз ми хочемо муніципальну поліцію, що в Європі существує, в крупних туристичних городах такі превентивні міри для соблюдення общественного порядка. І услышав то, що сказали колеги, вони всі говорили, не прозвучала черта, називається це теорія розбитих окон. Якщо десь появляється, ви знаєте, надпись на ліфті одна, то через неділю і вторая, третя, і як по
почему мэр эти вагоны красил, чтобы неповадно было, как говорится, и победил не лично мэр, а просто потому, что это не было на виду. И, наверное, все же сейчас в связи с повышением ситуации криминальной действительно в Украине, вот таким вот мелким пакостям, административным правонарушениям уделяется недостаточно внимания, потому что полиция в основном занята более масштабными делами. Но если так сложилось, это не значит, что проблему нужно игнорировать. И я считаю, как депутат, который представляет людей, что если такая полиция и будет создана, то, во-первых, это должно быть законно, во-вторых, это должно быть эффективно, то есть мы должны понимать, что они будут делать. В-третьих, это должно быть понятно для людей, чтобы они не пришли ко мне на прием и не спросили: Анастасия Юрьевна, это вот еще один карательный орган создали, то есть мы будем по улице, эти будут сумки наши проверять, что они будут делать. И в рамках четвертого борьбы с коррупцией, это, конечно же, должны быть понятные и прозрачные источники финансирования вот такой вот местной полиции. Ну, рассуждать можно бесконечно долго. Я просто из своей практики как депутата, вот приходят люди, скажу, что есть разные самые ситуации, когда я в рамках своих полномочий что-то могу сделать, а что-то сделать не могу. Тепловые счетчики, вы знаете, достаточно часто крадут. Это дорогой прибор, который восстановить потом практически невозможно только за счет жильцов дома. Вырывают домофоны, вырывают цветы, которые люди посадили во дворах. У меня большой округ, 40 тысяч человек, это многоэтажки, это такой спальный район, и вот эти вот обращения достаточно частые. Но вот, если привести наиболее яркий пример, у нас в том году была развернута в Харькове масштабная борьба с заведениями, скажем так, питейного типа, попросту говоря, в народе наливайки. Наливайка, она сама по себе, даже если имеет документы, оборудованные туалеты, там содержится чистота, то посетители этих мест, они доставляют кучу головной боли людям, которые живут рядом. И вот ко мне пришли на прием 12 человек с моего округа и говорят: помогите, пожалуйста, как-то с этим бороться. Вроде бы казалось вопрос такой, ну, бытовой, да, но я в рамках своих полномочий написала письма в фискальную службу, в полицию и прочие инстанции, где получила ответы, что все хорошо, драки нам, заявления не поступали, мы там зафиксировать не успели, то есть попросту не доехали. То есть, но люди же не просто так ходят и жалуются, значит, их вот конкретно этот момент беспокоит. И уже поняв, вот пройдя всю эту бюрократическую процедуру, что на бизнес влиять никак невозможно, а можно влиять только на поведение посетителей, наверное, было бы неплохо, чтобы в таких вот проблемных очагах, как наливайка там или какие-то еще моменты, знали, что в любой момент может прийти вот такая полиция, откорректировать поведение этих посетителей и, возможно, тем самым проблему решить. Даже невозможно. На сегодняшний день это единственный способ борьбы с вот такими вот проблемами, с которыми люди приходят. Не знаю, как у вас в Киеве, но вот у нас, если сквер и рядом открылся какой-то недорогой супермаркет продуктовый, то местная молодежь очень быстро там появляется, покупает алкоголь, сидит на лавочках, эти лавочки начинают расписывать, потом выражают недовольство городскими властями, но не могут же лавочки каждый день красить, потому что их постоянно расписывают. Мы, понятное дело, на своем уровне проводим образовательную работу. Это должно быть воспитание в семьях, причем на протяжении нескольких поколений вот такое молодым людям прививаться. Но все же, когда возмущаешься вот таким в Фейсбуке, люди подходят и говорят: ну, ты вот депутат, ты озвучила проблему, ты возмущаешься, а что дальше, какие конкретные действия? Ну, я как депутат не могу за руки хватать, или там никто другой права не имеет. Только там подойти и сделать какое-то замечание: ребята, пожалуйста, не нужно. Но, как говорится, трезвый, когда разговаривать с нетрезвым человеком, диалога не получится. Наверное, поэтому, если бы была полиция и молодежь знала, что здесь вот если начнешь распевать или как-то себя некультурно вести, то тебе не только замечание сделают, но еще и родителям скажут, это решило бы вот такого рода проблемы. Поэтому проблем хватает. Как оно будет дальше, не знаю. Знаю, что Гройсман озвучивал этот момент, эту ситуацию о создании, о голосовании за такой законопроект. Конечно, хотелось бы видеть, чтобы у нас города были чистые, аккуратные, красивые. Вот Геннадий Адольфович, наш мэр, не так давно, 8 июня, был повторно избран на ассамблее, которая в Харькове проходила, президентом Ассоциации городов-обладателей приза Европы. Там такая полиция функционирует. Но опять-таки, это не наша компетенция. Мы делаем со своей стороны все, что возможно в рамках профилактической работы. Поэтому Киев, Верховная Рада, пожалуйста. Дякую. Ну і ще питання до пані Олени. Як ви ставитесь для того, щоб
підсилити або реформувати от саме поліцію в місті Харкові? Чи є певні напрацювання, бажання, досвід? Ну, хочу, конечно же, акцентировать внимание о том, что очень остро стоит вопрос этой проблемы. Сегодня к местной власти массово обращаются харьковчане, которые обеспокоены ростом преступности на улицах города. Это грабежи, кражи, девиантное поведение молодежи, наркомания, неразрешенные бытовые конфликты и так далее. Также я хочу озвучить такую проблему, что в Харькове мы акцентируем внимание на показатели кражи коммунального имущества. У нас это составляет порядка 10 миллионов в год. Это внутренние, внешние, наружные сети, оборудование лифтового хозяйства, вот, ограждение детских площадок и так далее. Конечно же, главный вопрос состоит в безопасности населения, но я хочу акцентировать внимание и на хозяйственной стороне жизни города. Вот. Хочу привести буквально два таких показательных примера. В этом году у нас было украдено 942 дорожные плиты, которые укрывали отрезок теплотрассы, находящиеся на окраине города Харькова. То есть это достаточно такое массовое событие, да, никто этого вовремя не увидел, никто это не предупредил. Житейская ситуация. Было украдено за одну ночь, вырезан 20 метров действующей канализационной трубы, которая обеспечивала водоотведение многоэтажки. Соответственно, где полиция, где местная власть, кто за это отвечает? Понятно, что коммунальные службы за свои средства это все восстановили и так далее. Но у местной власти даже нет рычагов воздействия на пункты приема металлолома, чтобы как-то повлиять на этот процесс. Таких примеров можно приводить много, но я хочу в любом случае поддержать эту инициативу и сказать о том, что мировая практика нам показывает полное взаимодействие муниципальной полиции и органов местного самоуправления. И мы должны брать этот положительный опыт развитых стран, внедрять его у себя на местах, конечно же, учитывая специфику региона, проводя правильную кадровую политику. Кадры должны назначаться не сверху, а избираться на местах. И к этому вопросу нужно подходить очень детально. Конечно же, мы ждем, что законодатель нам покажет, предложит правильный механизм, который мы будем внедрять в жизнь в нашем городе. Дякую. Ну і у нас ще є один експерт, політолог Кирил Мовчанов. Пане Кирил, якщо можна, скажіть ваше бачення, як ви бачите, чи потрібно створювати муніципальну поліцію, чи повинні відрізнятись функції муніципальної поліції, наприклад, в Києві, чи в Львові, чи там в Харкові, чи в Одесі? Як, на вашу думку, повинно розвиватись цей напрямок? Я, наверное, поддержу присутствующих в том, что вопрос создания муниципальной полиции, он, наверное, даже не только назрел, наверное, уже и перезрел за все эти годы. И, кстати, не потому, что это там соответствует там, мировой практике, европейской практике, да, там, нашим устремлениям, а, наверное, в первую очередь потому, что национальная полиция на сегодняшний день не справляется. Да, мы видим показатели там, по увеличению количества преступлений, по слабой раскрываемости. То есть начали разбираться, почему такие показатели. А все потому, что патрульная полиция, которую вот с помпы создавали, она вот выделяется времени только 2,5 месяца на подготовку одного патрульного. Естественно, что при такой подготовке невозможно сделать кадрового правоохранителя, потому что, допустим, в той же Франции это порядка 2 лет, да, там в Германии это где-то 1,5 года, в Соединенных Штатах в зависимости от штата. То есть, скажем, просто делали шаги наспех, да, для того, чтобы сделать какую-то вот картину. И естественно, что на сегодняшний день и уровень поддержки падает, потому что люди видят, что, скажем так, они себя не чувствуют в безопасности на улицах. Поэтому, я думаю, к вопросу муниципальной полиции необходимо однозначно подходить, потому что это действительно является одним из элементов реформы децентрализации. Другой вопрос, что там, допустим, это прописывалось, тут уже кто-то говорил в коалиционном соглашении, да, и Гройсман там обещал это выносить на голосование. Но мы же понимаем, что у нас уже ни коалиции сейчас де-факто нет, да и, собственно, особо там никакие пункты не выполняются. Поэтому я в этом плане достаточно скептически отношусь, что это, возможно, будет проведено, там, допустим, в обозримом будущем через парламент. Потому что мы сразу же упираемся в два вопроса. Вопрос первый, кто будет это финансировать, да, и вопрос второй, кому оно будет подчиняться. Если, допустим, финансирование будет исходить из центрального бюджета, а не местного, то я думаю, тут будет очень сложно даваться принятие данных решений, потому что та же национальная полиция не захочет, чтобы урезали ее какое-то бюджетное финансирование. Хотя на сегодняшний день мы видим, что даже
ситуация обратна, на примере Киева, допустим, те же велосипеды для полиции, там, допустим, покупаются из городского бюджета, да, потому что национальной полиции не хватает денег. Вот. И второе, какая будет подчиненность? В принципе, по логике, если мы будем смотреть на примеры, опять-таки же, западных стран, да, то там она подчиняется, естественно, местному самоуправлению, потому что она является муниципальной. То есть... Поэтому нам необходимо четко и выверенно подходить к тому, как это будет прописываться в законодательстве, какие там полномочия будут у муниципальной, какие у национальной. Но я считаю, что было бы грамотно, допустим, оставить все, что связано с сферой там, административных нарушений за муниципальной полицией, да, а за криминальную ответственность должна уже браться непосредственно национальная полиция. Необходимо понимать, что, наверное, хотя очень популярно говорить там, о децентрализации и перераспределении полномочий на места, но навряд ли есть какая-то серьезная заинтересованность у центральной власти действительно делиться полномочиями, более того, делиться полномочиями в сфере силового блока. Поэтому, скажем так, я думаю, будет очень большое сопротивление данной инициативе по линии МВД. Да, я уверен, что там одни из аргументов будет приводиться в том, что муниципальная полиция, это, грубо говоря, там народная милиция, да, то есть это, по сути, какие-то местные уже вооруженные формирования, которые подчиняются местным элитам. Поэтому, скажем, я думаю, еще пройдет много времени, пока с боями, я думаю, это решение рано или поздно таки будет принято в Украине. Другой вопрос, что необходимо четко понимать, чтобы действительно, скажем так, допустим, муниципальные полицейские не имели полномочий не только там делать замечания, но, наверное, еще и задерживать людей, потому чтобы как-то выполнять свои функции надлежащим образом, вот, и доставлять их уже в участок. То действительно, тогда это может как-то разгрузить ту же нашу национальную полицию, чтобы она могла больше заниматься непосредственно уже тяжелыми преступлениями, а не просто, грубо говоря, гонять, как многие сейчас таксистов, за то, что они паркуются там на пешеходных переходах или неправильных местах. То есть, естественно, что это однозначно, я думаю, будет только в плюс вообще, скажем так, всей системе правопорядка в Украине. Поэтому, я думаю, скажем, необходимо на уровне местного самоуправления, на уровне, допустим, той же ассоциации мэров городов поднимать эти вопросы. Вот, потому что мы видим, что у нас, скажем, помимо того, что вот говорили, что нет какого-то вот лобби, да, там местного самоуправления в парламенте, так его у нас, в принципе, вообще по сути нигде нет. У нас по одному звонку с администрации президента, да, по сути, один известный город блокируется в мусоре уже целый год. Да, то есть, поэтому, скажем так, я не уверен, что там, допустим, с таким вот рычагом давления на местные элиты власть будет готова наделить еще какими-то там своими правоохранительными структурами. Поэтому действительно необходимо, я думаю, переходить от каких-то широкомасштабных обсуждений на уровне мэров городов, на уровне общественных организаций, для того, чтобы действительно готовить какой-то качественный законопроект, да, и пытаться его лоббировать в парламент. Спасибо. Дякую, пане Кирилу. Ну, якщо коротко підсумувати нашу сьогоднішню дискусію, дійсно, питання створення муніципальної поліції, муніципальної варти або, ну, так названих підрозділів, ще потребує великого громадського обговорення, тому що досі немає єдиного розуміння щодо повноважень цієї поліції, як визначати критерії ефективності, за рахунок чого фінансувати, кому вона повинна підпорядковуватись і хто її як буде контролювати з боку влади або з боку громадськості. Ну і відповідно, як забезпечити те, щоб ця поліція не була використана в політичних цілях. Тому я хочу запропонувати нашим спікерам коротко підсумувати сьогоднішню дискусію, щоб, можливо, отримати повне розуміння, бачення розвитку муніципальної поліції. Ну, з кого? Ну, якщо коротко резюмувати, то перш за все, ну, на моє глибоке переконання, ініціатива повинна йти з міст, тому що, правильно сказали попередні наші колеги виступаючі, про те, що центральний орган влади не зацікавлений в створенні таких ефективних механізмів, не зацікавлений ділитись повноваженнями з місцевими громадами. Не дивлячись на декларацію там, реформи децентралізації, всіякому її сприянню, передачу нібито функцій і так далі, тому подібне. Але силовий блок вони прагнуть залишати за собою і контролювати повністю. Тобто, безумовно, в державі повинна існувати монополія на застосування сили або застосування зброї, але не монополія на забезпечення громадського охорони, громадського правопорядку і так далі. Тому, якщо депутати Київради, громадськість, ми з свого боку готові сьогоднішній день тісній співпраці з шановними депутатами міської ради, з депутатами інших рад міст, областей, обговорювати це питання, проводити відповідні такі зустрічі і напрацьовувати відповідні законодавчі ініціативи і намагатися все ж таки звертатися до наших колег у Верховній Раді,
які на сьогоднішній день там працюють, про те, що такий закон необхідний, його слід не просто лобіювати, його слід негайно приймати, тому що це перше за все, це одне з найнагальніших питань, це безпека життя громадян, і це треба безумовно робити, тому там, я свого боку, тобто буду співпрацювати в подальшому з нашими колегами для того, щоб такі звернення були, такі напрацювання були, такі ініціативи були, і все ж таки вийти на прийняття відповідного закону за участі безпосередньо представників місцевих громад. Дякую, пане Вежу. Добре. Безумовно, ну, якщо казати про питання безпеки, воно не може бути на якомусь іншому місці, окрім першого. Тому що найголовніша потреба людини – це бути в безпеці, а потім вже інші потреби. І ми маємо з цього виходити. Зараз київська міська влада працює над тим, щоб як могла вже в сьогоднішньому полі правовому напрацювати інструменти і напрацювати можливості стосовно забезпечення правопорядку, використовуючи саме ті ресурси, які ми маємо. Певною мірою, думаю, що ми рухаємось і будемо подавати свої пропозиції щодо зміни законодавства, щодо зміни у відносинах між центральними органами влади і місцевими органами стосовно забезпечення правопорядку. Я розумію, і потрібно, щоб всі керівники більшості міст, а так само громадськість розуміли, що одна і та сама поліція, хай вона називається чи муніципальна, чи вона центральна називається, вона виконує охоронні функції від імені держави. І щоб від імені держави саме ці функції виконувались сумлінно, недорого, тому що ми розуміємо, що сьогодні ми не дуже, ну, скажімо так, забезпечена країна. І щоб нам було можливості відкрито стосовно того, щоб саме наділення повноваженнями був такий, знаєте, створений дієвий механізм, тому що, на мою думку, повноваження разом з фінансуванням потрібно передавати поступово. Сьогодні не готові, з одного боку, місцеві органи брати на себе відповідальність, а з другого боку, центральна влада не завжди готова ділитися, так само і фінансуванням. Тому я думаю, що це процеси поступові, але вони не можуть там розтягуватися на десятиліття. Це можуть бути, скажімо так, квартали, можливо, це можуть бути півріччя або річні терміни для того, щоб були зміни законодавчі. От така наша думка. Дякую. Я абсолютно підтримую. Не може бути в цьому питанні простого рішення архісложних проблем. Это по определению. Но все равно вопрос заключается в том, что эта работа должна быть непрерывной. Вот, в чем проблема? Не в том, что не прилагали усилия. То есть был импульс, все, он погас, потом практически никакой активности вокруг этого вопроса в Раде не было. А вопрос заключается в том, чтобы общественность, представители громад, политики в Раде, народные депутаты объединили усилия и как раз сделали этот процесс непрерывным. Второй момент. Системность. Ведь тут никто не поможет готовое решение. И оптимальный вариант, возможно, с какими-то ошибками, он может нарабатываться действительно годами. Но здесь еще есть целый ряд моментов. Здесь необходимо вернуться к вопросу о местном референдуме. Ведь с 91 по 2009 год провели более 150 местных референдумов. Ничего страшного со страной не случилось. Никто особо этим правом не злоупотреблял. Но это тоже упирается. Это вопрос о праве граждан на оружие. То есть, если мы не можем, если национальная полиция не может дать адекватной защиты гражданину, то надо дать возможность защищаться ему самому. Но дав это право, по нынешнему уголовно-процессуальному кодексу, ну, те, кто будет защищать свое имущество, жизнь, безопасность членов своей семьи, попадают под риск оказаться крайними в этой ситуации. Ну, вот последний случай в Сухолуччи, когда мужчина расстрелял грабителей, ворвавшихся в дом, ну, благодаря резонансу, а так юристы практики говорят, что в большинстве случаев оказывается крайним человек, который защищал свою собственность. И здесь это требует. То есть системность этого вопроса. Политическое влияние. Безусловно, мы никуда не уйдем от этого риска. Оно будет. Это неизбежное следствие, потому что защищена ли сегодня национальная полиция от политического влияния? Посмотрите Кировоградскую область на минувших инцидент минувших дней вокруг фермерского хозяйства.
две, по сути, парамилитарные формирования, аффилированные с разными народными депутатами, входящие в коалиционное, по идее, в коалиционное большинство. И на чьей стороне выступает национальная полиция и Нацгвардия. Понимаете, это закончится формированием того, что вообще люди на местах будут вооружаться, создавать, ну, путем самоорганизации какие-то подзаконные формирования. Ну, лучше все-таки, чтобы этот процесс шел в правовом русле. Понятно, что будут издержки. Я приводил пример Днепра. Ну, понятно, не задача муниципальной полиции гоняться за распространителями газет, в которых критикуют мэра. Там, ну, за короткий срок умудрились, как говорится, напороть такого, что вот действительно такие прецеденты они будут дискредитировать и ставить вопрос о политизации. Я скажу жестче о том, что ну, есть риск превращения феодализации таких структур. Это будут, ну, феодальные дружины. Но это неизбежно. Это неизбежно, но вопрос в другом, в том, чтобы не спал закон. И последнее. Более того, я, допустим, лично моя позиция, не только, это должно, муниципальная полиция не только должна заниматься вопросами благоустройства, там, незаконной расклейки объявлений. Я считаю, что надо идти дальше и ставить вопрос, что это должна быть действительно полицейская вооруженная структура, но которая обеспечивает, как говорится, правопорядок на местах. Пока, возможно, наше общество не готово к такой постановке вопроса, но, как мне кажется, что за несколько лет, в течение ближайших лет, этот вопрос созреет. Дякую. Ще хтось хоче резюмувати? Якщо ні, хочу звернутися до залу. Чи є якісь питання для наших, до наших спікерів? От. Вопрос к коллегу Костюшко. Расскажите, пожалуйста, вот сейчас та муниципальная варта, которую создалась общественная организация, будет ли впоследствии создано коммунальное предприятие, которое будет за ним его контролировать? Как это системно будет вообще происходить, вот их работа сейчас? Смотрите, на самом деле это два параллельных абсолютно процесса. Да? То есть никто у общества не отнимет инициативы и права, и возможностей объединяться и самим обеспечивать правопорядок на своих домах, улицах, городах или хотя бы в своих парадных или квартирах, как бы, да. И речь идет о том, что вот по состоянию на прямо сейчас, да, мы говорим о создании, так сказать, ну, скажем так, громадского объединения, да. И это параллельный процесс, очевидно, его тоже нужно развивать. Это важная функция. Потому что она повышает, скажем так, правосознание людей, она те так или иначе обеспечивает правовые возможности реализации каких-то вещей. И люди, которые занимаются этим, самое главное, да, то есть они, вот это по пониманию, то есть тот, который участвовал в субботнике и собирал за кем-то мусор, уже больше мусор никогда не будет сам выбрасывать на улицу. Точно так же и здесь. Тот, который хотя бы один или два раза выходил с патрулем, скажем так, и понимает это состояние, в котором находится, скажем так, полицейский или там тот, кто выполняет эти функции, никогда больше не будет нарушать правопорядок где-нибудь в общественном месте, на глазах у детей и так далее, и так далее. Поэтому это очень важная функция, нужна, и это параллельный процесс с тем, что нужно развивать так называемые коммунальные предприятия, которые сегодня наделять функциями, охранными функциями, впоследствии, скажем так, сближать их возможности или людей, которые там будут работать с национальной полицией, для того, чтобы они обеспечивали правопорядок уже на законных основаниях, получая финансирование с бюджетов местных уровней или центрального органа власти, да, то есть из центрального бюджета. Это два не исключающих, а взаимодополняющих, ну, как бы, процесса. Мало того, я думаю, что среди общественников есть люди, которые, наверное, там были, хотели или когда-либо работали в полиции, но сегодня не прижились по тем или иным причинам, но у них и совесть чиста, что говорится, и ничего другого, кроме обеспечения правопорядка, не делать не умеют. И вполне возможно, они там найдут себя, проявят себя, и это будут кадры, которых, обучив
приведя к присяге, можно будет там выбирать на выборные должности в полиции, когда-нибудь мы тоже, может быть, до этого дойдем. Поэтому, очевидно, это два взаимопараллельных, не исключающих процесса. Дякую. Еще будут питання? Да? Все? Добре, тоді від імені який... Да, ще питання, да? Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, все-таки про серйозність створення якоїсь структури свідчить, ну, хоча б приблизні, але все-таки про рахунки, скільки це може коштувати, а кошториси приблизні, от, ну, може пан Олег там відповість, а все-таки за такими більш-менш уточненими підрахунками, прогнозами, скільки ну, повномасштабна формальна муніципальна поліція в місті Києві може коштувати щорічно, саме щорічно? Ви знаєте, я вам не відповім на це запитання. Не хочу якісь брати цифри від стелі, тому що все залежить від функцій, які ми хочемо покласти на цю поліцію. Все залежить від функцій. Тому ми прораховували питання можливості, скажімо, створення там підрозділів в кожному районі, або підрозділів лише двох, наприклад, лівобережний, правобережний, або трьох на правобережжі, ну, скажімо так. Але все впиралось від того, скільки людей, які функції. По-перше, які функції, по-друге, скільки людей і на які території. Чи це мають бути по, скажімо так, таких небезпечних містах, типу там Троєщина або Борщагівка, чи то мають бути, скажімо так, які забезпечують на центральних вулицях міста правопорядок. Що б я вам сьогодні не привів, то будуть неправильні, некоректні цифри, і вони можуть бути перекручені. У мене відповіді на ваше запитання точної в цифрах прорахованої немає. А що попало, говорити не хочу. Проведіть хоч якісь цифри. Ну, давайте так, ми поговоримо просто про заробітну плату. Хоча б однієї такої людини, хоча б. Так? Тобто, якщо сьогодні виходить людина забезпечувати правопорядок від імені комунальної поліції, по-перше, потрібно її навчити. Навчити мінімум законів України, мінімум ставлення до зброї, мінімум якоїсь психологічної поведінки і таке інше. І та вартість цього навчання, вона складає, ну, самий мінімум, це від 20 тисяч гривень за одну особу. І це такі собі, ну, навіть курси, просто тримісячні, не більше, не менше, по-перше. По-друге, стосовно заробітної плати, скільки має заробляти людина, яка, скажімо так, певною мірою ризикує життям, виходячи на вулиці, захищаючи вашу дитину? Я думаю, що то має бути, ну, мінімум якихось, ну, $500 точно, то і більше. Це чистими в руки має получати ця людина, отримувати ця людина, яка здійснює такі функції. Це, якщо говорити про технічні засоби, які мають бути забезпечені. Скільки коштує сьогодні автомобіль, навіть вітчизняного виробництва, ви знаєте. Зброя так само і багато інших питань. Це не дешеве задоволення. Але моя колега привела тут досить такий, знаєте, цікавий приклад, що в Харкові розікрали комунального майна на 10 мільйонів гривень просто за один рік. Якщо говорити, це багато чи мало, напевно, що це дуже багато. Я думаю, я спеціально записав це питання, в Києві напишу запити в усі, скажімо так, комунальні підприємства, скільки ж в них украли, на яку суму, щоб самому відповісти собі на те питання, яке ви сьогодні задаєте, і щоб в дискусіях із своїми колегами бути, скажімо так, озброєними цими знаннями. Ну, якось так. Дякую. Вибачте, дякую, що не можу вам відповісти в цифрах. Ну, на цьому ми будемо закруглятись. Я хочу від імені Київської міської партії «Відродження» та від громадської спілки «Люди справи» подякувати всім учасникам нашого круглого столу, всім нашим гостям, журналістам. Ми плануємо і надалі підіймати гарячі питання для міста Києва, і не тільки для міста Києва, для всієї України. Тому раді будемо вас бачити знову на наших заходах. Дякую.